Довгоочікувана історична зустріч у Женеві, саміт НАТО без України, політичні чвари у Верховній Раді та, звісно ж, перша перемога збірної України на чемпіонаті Європи з футболу. Саме такими були теми ефіру, говорить Великий Львів. Це постшоу проекту. Мене звати Андрій Дідоводюк, і впродовж 10 з гаком хвилин я розповім про все найважливіше, що лунало у цій студії цього четверга. Почнемо з найбільш приємної для нас новини. Євро-2020. Наші козаки на футбольному полі у нервовому матчі здолали збірну Північної Македонії. На цій темі довго зупинятися не будемо, адже для футболістів на цьому турнірі, схоже, все тільки починається. Лише послухаємо екс-гравця збірної Артема Федецького і що він думає, якщо збірна України зійдеться у двобої з росіянами. Дай Бог, вже нарешті вже наші футбольні шляхи пересічуються. То Росія всіма правдами і неправдами хоче зацепити зсередини нашу державу, і цепляє вона, придирається до гасла, яке в нас стало вже націоналістичним гаслом і вже, як то кажуть, запатентованим у Асоціації українського футболу. Тому і я вважаю, що брати зараз чисто по футбольним якимось там аспектам, ну, звичайно, Україна набагато показує цікавіший, атакуючий і тактично грамотний футбол, ніж збірна Росії. І тут, коли ми вже пересічемося на футбольному полі, але, звичайно, хочеться, щоб це було в першу чергу за всіма правилами. За всіма... Не було того десь, як Росія любить робити, там, на рахунок тих гасел, що ми там щось неправильно на футболках пишемо, на рахунок наших державних кордонів на футболці збірної України. Тому, якщо, дай Бог, ми вже нарешті пересічемося на футбольному полі, хай переможе сильніший. А сильніший, я знаю, що це збірна України. Тому будемо переживати, вболівати і, звичайно, завжди вірити в наших хлопців. До речі, як вважаєте, якби футбольні шляхи збірної України і Росії пересіклися, хто б переміг? Діліться думками у коментарях. Ми ж повертаємося до місця, де цього дня було не менш цікаво, ніж на стадіоні, а саме Верховної Ради України. Там почубилися збірні «Слуги народу» і ОПЗЖ. Це через Микиту Потураєва, який заявив, що ОПЗЖ потрібно розстріляти. У мене є дуже просте запитання до пана Потураєва. Я так зрозумів, що попередня влада не покарала партію регіонів, і з'явилися ОПЗЖ, і це спричинило того, що в нас сьогодні епоха бідності не закінчилася. І повсталий народ епоху бідності завершить тоді, коли, як за словами пана Потураєва, постріляє тих, у кого, значить, я так розумію, неправильні декларації. Пане Потураєв, скажіть, будь ласка, сьогодні у нас цікава ситуація склалася навколо Тетяни Чорновол. В ті страшні дні, про які ви зараз згадували, вона разом з повсталим народом прийшла до офісу партії регіонів. І події, які там сталися, призвели до того, що той офіс згорів. А в тому офісі згоріла людина, яка працювала в цьому офісі. Тобто, в принципі, ці люди зробили те, до чого ви фактично сьогодні закликали всіх інших українців. Скажіть, будь ласка, а хто сьогодні переслідує Тетяну Чорновол? Не ваша влада? І чому так сталося, що ви тут пафосно розказуєте, що треба було їх покарати, а карають тих, хто тоді, власне кажучи, воював з партією регіонів? Поясніть, будь ласка. Можна відповідати? Так. Дякую вам дуже. Я вам скажу, що, по-перше, я не звинувачував попередню владу, а я сказав, що рішення про те, щоб наші партії регіонів мали представництво, було прийнято, наскільки мені відомо, а мені це відомо, в тому числі під тиском наших західних союзників. І казали, що треба, щоб вони мали представництво, бо інакше буде ще гірше. Воно і стало ще гірше. Стало ще гірше. Це була помилка з боку наших західних друзів. Далі, щодо Чорновол, якщо не дай Боже, там буде якась загроза вироку, то не тільки я, а й багато людей з нашої фракції підуть її брати на поруки, протестувати, тому що ми там всі були.
коли я дивлюся на оцю бійку у Верховній Раді, що я бачу? Дві псячих зграї зійшлися. Одна псяча зграя варта іншої псячої зграї. Якщо ви говорили, що псяча зграя від ОПЗЖ має статки, які дорівнюють бюджету сучасної України, то статки вашої політичної сили рівно такі самі, як і ОПЗЖ, яке їхало таке здибало. І те, що вам там дісталося по печінках, то дісталося абсолютно справедливо і правильно. Тому що ви робите найстрашніше, ви посягаєте на святая святих, на закон про українську мову. Ви намагаєтеся знайти будь-який спосіб, аби виправдати навалу руского міра сьогодні в Україні. І не треба примазуватися до Майдану. Ви маєте такий стосунок до Майдану, як я до космосу. Ми переходимо до закону 5.4, але даємо відповісти Петру. На Майдані стояв. З першої сутички на Банковій, коли ми отримали перші сльозогінні гранати під ноги і тікали від Беркуту, не відмінили пані Фаріон. І до кінця, коли кров жертв ще не висохла. Тому не вам мене звинувачити, що я до когось там примазуюсь. Закон про мову, я це не звинувачення, це констатація. Відповідайте на запитання і тут демагогію не розводьте. У вас ніяких запитань до мене немає. Ви там перед слугами не можете оце тріпатися, не перед нами. У вас до мене ніяких запитань немає, у вас є тільки абсолютно істеричні. Ви не відповіли на запитання, Потураєв. Я до вас паном не звертаюся. Потураєв, ви не відповіли на запитання, чого ви залазите в мовний закон. Я чекаю на відповідь. А ми не залазимо. Ми взяли норму. Ви не залазите, ви вже залізли. Ми взяли норму. Годі брехати, слухайте. Мені ви напридли не краще, ніж ОПЗЖ. От такі саме брехуни. Це прекрасно. Це прекрасно, бо ми з вами з різних галактик, направду. Ви зі світу хулуйства, а ми зі світу між свободи. Між вами немає ніякої різниці. Ви такі самі вороги України. Що ті, що ви. Ну, Потураєв, розстріляти. Ми вже почули, як один пес сказав, що треба стріляти. І інші підтримали. Направду, вийшла дуже палка дискусія між гостями студії. Повний фрагмент ви зможете знайти у наших соцмережах. З бійкою так-сяк розібралися, але це далеко не все, про що варто говорити у контексті нашого парламенту цього тижня. Партія «Голос», або вже краще сказати, те, що лишилося від партії «Голос». Новину про те, що 10 нардепів оголосили недовіру керівництву партії і утворили депутатське об'єднання «Справедливість», ЗМІ розхопили, як гарячі пиріжки. Сталося це після того, як п'ятеро обранців з політсили протисли у порядок денний антиукраїнські правки до закону про мову. Звісно ж, потім заявляли, що то була помилка, але ця помилка, схоже, стала фатальною для «Голосу». Що стосується цього випадку конкретно, мені все-таки здається, що ті 5 народних депутатів мають все-таки якось самі пояснити свою позицію. Важко уявити собі, можливо, це справді помилка, хоча люди, якщо вони уважно вивчають порядок денний і закони, які треба включати в порядок денний, знаючи, який суспільний резонанс є навколо цього закону, все-таки важко припустити. Тим не менше, вони мають свою позицію пояснити. Це раз. Друге, що є неприємно, що вся ця ситуація внутрішня так от вийшла назовні. І можу сказати, що я дуже розумію вчинок групи народних депутатів, які створили групу депутатську, прагнучи відмежуватися від вчинків, на мою думку, недостойних вчинків свого керівництва. Інше питання, що просто група у складі фракції – це також незаконно. Так не може бути. Тут варіант такий, або виходити з фракції, і мажоритарники можуть це собі дозволити, а списочники цього не можуть собі дозволити, бо вони повинні мандат скласти. В даному випадку треба з прикрістю констатувати, що швидше всього це вже є такий не перший удар, який «Голосу» важко буде пережити. Коли заходив взагалі «Голос» як абсолютно технологічний, дзеркальний до «Слуги народу» проект з тим самим підходом, що має бути шоумен, має бути позаполітична, позасистемна людина лідером і так далі, так далі. Зразу було зрозуміло, що ця технологічність на цьому і закінчиться. Я ніколи не приховував свого разюче негативного ставлення до Вакарчука як до політичної чи громадянської персони. Я цього ніколи не приховував. Як бачите, час дає відповіді, що мої застереження виявилися неправильними. Але насправді дуже шкода спостерігати, що цей перетворюється на удар по взагалі темі оновлення і якісного оновлення політику. Тому що по тому, як вони не здатні вигребсти з тих своїх проблем,
можна робити висновок, що альтернативні, навіть з дуже хороших, добрих персонажів складений політичний проєкт, він тоді не має сенсу. Так? Тобто шансів немає. І це такий кидок всім тим виборцям, які шукають альтернативу, які не хочуть підписуватися під ту дихотомію, от тільки патентовані патріоти, зрозуміло, про кого я говорю, і так звані от якісь там фейкові нові, з яких разів. Тому, насправді, це така дуже неприємна історія, яка би мала навчити українське суспільство розбиратися. Ну і до теми міжнародної політики. Цього тижня важливих подій на цій арені для України було чимало. Найсвіжіше – зустріч Джо Байдена і Володимира Путіна. У Вашингтоні певні, українське питання було одним із ключових на перемовинах. Якщо говорити про інтереси України, я думаю, що треба звернути увагу на декілька ключових моментів. А саме, перш за все, це заяви про те, що Росія готова працювати над деокупацією Східної України в рамках Мінських угод. Знову ж таки, що таке Мінські угоди? Зрозуміло, що українська і російська сторони трактують Мінські угоди по-різному. Путін вчора дуже чітко заявив про те, що вони хочуть спочатку вибори, потім звільнення території. Українська сторона на це не може погодитись, тому що неможливо проводити вибори, не забезпечивши безпеку виборчого процесу і вільні вибори. Тому тут перепішла коса на камінь, і дуже важко буде, я думаю, сторонам порозумітися. Сьогодні мої колеги з Радіо Свобода взяли інтерв'ю у заступника державного секретаря США Вікторії Нюланд, і вона, зокрема, дала трошки більше пояснень щодо процесу Мінських угод. Вона сказала, що ми хочемо побачити, наскільки Росія готова на якісь конкретні кроки, чи вона лише, так би мовити, прикривається Мінськими угодами як ширмою. І я думаю, що, ну, не лише я думаю, в принципі, це було сказано в розмові. Американський високопосадовець каже, що наступні декілька тижнів будуть тривати дуже детальні переговори з українською стороною щодо позиції по Мінських угодах і на що Україна готова, на що Україна не готова піти. Джо Байден і Володимир Путін все ж не домовилися. Так вважає власний кореспондент агенції УНІАН у Росії. Після завершення цих перемовин те, що було проговорено російським лідерам і його підлеглими, воно жодним чином не змінилось. Вони вимагають від України приєднання до окупованих територій Донбасу. І те, що заявив Путін і Дмитро Козак, який курує, власне, окуповані території, вони кажуть, що Україна має посунутись в цьому процесі. Тобто піти на поступки і визнати окупаційні адміністрації. І це теза, вона лунає з 2014 року, ніяких змін тут немає. А коли я зробив відео, як ви сказали, з назвою про те, що Путін привіз кураторів окупованого Донбаса, мова йде, звичайно, про Дмитра Миколайовича Казака, який офіційно займається Мінськими угодами і є помічником Путіна з цього питання. А другий куратор – це начальник Генштабу Російської Федерації, який також був включений до офіційної делегації. Чому вони не домовились? Дивимося спільне комуніке. Там увага приділяється виключно питанням стратегічної стабільності, в першу чергу, і тому, щоб не було ядерної війни. Президенти заявили, що вони ядерної війни не хочуть. Ну, це, звичайно, добре, але це не означає, що не буде інших війн, і зазвичай їх називають чогось регіональними конфліктами. От нам от розповідають про регіональні конфлікти, хоча, мені здається, треба називати, на речі, своїми іменами. Це не регіональні конфлікти, це російське військове вторгнення. Зверніть увагу, що зробив Байден. Він заявив, що Америка повертається. І абсолютно пан Тарас сказав правильну річ. Він же ж не поїхав не від себе туди.
Він поїхав від всіх своїх союзників. Він як шериф приїхав до хулігана на район і сказав хулігану: дивись, я тобі пояснюю правила поведінки, як потрібно себе поводити. Поводити себе треба чемно, дотримуватися приписів, тому що якщо будеш порушувати, ми будемо реагувати. Це ключова фраза. І далі. Ви знаєте, є багато речей, які треба переводити з дипломатичної на нормальну мову. От приїжджав Блінкен в Київ і зустрічався з нашими хлопцями з 95-го кварталу. Ну, а хлопці ж вирісли в 95-му кварталі, вони звикли до чого? От виходиш на районі, да? І той, хто більше там матюкається, хто там нецензурну лексику, хто там пальці загинає, хто там демонструє якісь там оці всі речі, о, оце да. А тут Блінкен приїхав, каже, ми занепокоєні порушеннями принципів корпоративного управління. Ми стурбовані там вашою там зупиненням процесів боротьби з корупцією. І що хлопці сидять? О, нас не матюкають. Значить, все нормально. Вони не розуміють дипломатичної мови. Так от, коли Байден сказав Путіну, що я підтримую територіальну цілісність і суверенітет України, з перекладу з дипломатичної на людську, це означає «не чіпай». Не чіпай. І повірте мені, 20 років Путін, який при владі, він цю мову вже розуміє. І він розуміє, хто такий Байден. Байден – це людина правил. Він 50 років в політиці. Йому не треба думати про свої рейтинги, про якісь там преференції. Він не Шрьодер, який піде працювати після каденції в «Газпром» чи в нафтову цю російську компанію, «Роснафту». Він не піде туди. Так само, як пішли Шрьодер, як пішла ця, керівниця МЗС Австрії, сьогодні Австрія сказала, що з Росією треба дружити. Він не піде. Тому що в нього зовсім інша мета. Мета – повернути порядок в цей світ. Він відчуває, що на Америці лежить колосальна відповідальність за дотримання міжнародного права. Протистояти військовому вторгненню і порушенням міжнародного права готові у НАТО. Цього тижня там оголосили, що Україна стане членом Альянсу через план дій щодо членства. Втім, чи все так добре для нас складеться, як виглядає на перший погляд, у студії, говорить Великий Львів, з'ясовували. Байден поїхав в Женеву для чого? Для того, щоб відстоювати американський інтерес. Він говорив про кібербезпеку, бо його не влаштовує атаки за Арктику і за клімат. Китаю, Китай йому треба. А Путіну потрібно на день було велич проявити, і Байден йому на день цю велич дав. На день один. Цього на все на один день. І цьому потрібна Ялта, так? А українці повинні зрозуміти, що ми повинні перестати просити. Розумієте? Ми цілий час просимо ПДЧ. А нам його не дають. І не дадуть, друзі. Я за ПДЧ. Але нам не дадуть ПДЧ, бо позиція німців і французів не змінилася з 2008 року. І основна причина, і НАТО нам відмовило в понеділок в ПДЧ. Це вони сказали формулу 2008 року. Ви коли-небудь станете членами НАТО, і це буде через ПДЧ. А коли? А не ясно коли. Це є відмова дипломатична. І я мушу сказати, що основна причина – не відсутність реформ в Україні. Так, нам цим тикають, і так далі. Коли болгарів, румунів, македонів і навіть Турцію приймали в НАТО, в них що, корупції менше було? Ні. Основна причина – це Росія. Росія не зміниться. Значить, ПДЧ не буде. Це тупіковий шлях. Ми не туди йдемо. Ми повинні зняти будь-яку риторику, просити ПДЧ, але робити все, що треба для ПДЧ. От що треба робити. Розумієте? Треба перестати просити. Друге. Ми повинні забрати те, що можна забрати. Отут в студії був Олексій Гончаренко. Завтра в парламенті може голосуватися статус союзника поза НАТО. Оце реалістична картина. Треба брати те, що можна взяти. Треба попросити рішенням парламенту Конгресу США, дайте статус союзника. Там двохпартійна підтримка. Якщо Конгрес підтримує, у президентів не буде виходу не забирати цей статус. Це друге, що треба робити. А третє, що треба робити, треба тут. Я повністю погоджуюся, пані Ірино, з тим, що ви говорите. І ми маємо чітко і ясно зрозуміти, на що ми спроможні. Якщо ми є підлітки і просимо, дай то, дай то, дай то, нам ніколи не дадуть. У 2008 році ще тоді міністр Огриско підписав такий документ, який Україна визначена союзником Сполучених Штатів поза НАТО.
Треба лише брати і робити. Я говорила на комуніке, яке було після саміту, що дуже важливо зробити підсумки, а що ж за рік, наприклад, приєднання і ставши 6-ю країною розширених можливостей про НАТО, що ж ми зробили? Та? Якщо ми говоримо, що ми так прагнемо бути членами НАТО, а мені, як голові парламентської делегації 18-19 роках, є дуже важливим пріоритетним, щоб це відбулося якомога швидше. Я вважаю, більше того, наше постійне наполягання і просування цього питання зробило все, що це почало, скажімо так, дуже не подобатися Москві і Кремлю, і тому є такі дії. Тому що тут вони відчули, що це вже от-от наблизиться. Але окрім того, треба призначити посла, якого 2 роки, на жаль, не призначено в Брюсселі, після того, коли пішов звідти Вадим Пристайко на інші посади, зараз він є послом Британії. Тому, насправді, є дуже багато вже речей, за якими можна рухатись. І тут точно країна має об'єднуватись. Якщо ми скажемо, спроможність, наприклад, сьогоднішньої влади є багато питань, то до віце-прем'єрки з європейської романтичної інтеграції Олі Стефанишину, я скажу, вона 5 років була заступницею першої прем'єрки. І я точно розумію, виступаючи навіть на конференції минулого понеділка Democracy in Action в Києві, Zero Corruption Conference, чітко розуміється, що є, скажімо так, фаховий розуміння погляду, що має робити. Але самому це неможливо зробити. Ми довели в 8-му скликанні, як депутати тоді парламенту, що виключно, коли всі об'єднані довкола національних інтересів української держави, є результат. Сподіваємося, колись цей результат таки буде, і Україна та наші національні інтереси переможуть. На цьому у мене все. Дякую, що дивитеся. Не забувайте коментувати і лайкати наш контент, і підписатися на соцмережі проекту «Говорить Великий Львів». На все добре, зустрінемося рівно через тиждень.